Вийшли, вся техніка горить, трупи валяються обгорівші. Вот так вот, ребята. Тупо не разорвавшиеся снаряды. Лицем в землю, стріляють біля голови. У сусіда криси з'їли. В вікно виглядаю, лежить ноги мого чоловіка. Отойдеш, завалю. Шок. Да. Это жесть, ребята. Всім привіт, друзі! Сьогодні ми поїдемо в Бучу. Наші друзі попросили нас заїхати до них, подивитися на їх квартири. І заодно подивимося, яка взагалі в Бучі зараз обстановка. Ми морально готуємося до цієї поїздки, тому що ми знаємо, що в Бучі дуже складна ситуація, і була, і є. Але зараз ми самі все подивимося на власні очі і вам покажемо. Мы к эпицентру в Буче. Конечно, страшное зрелище. Последний раз я покупала здесь буквально 22 или 23 числа посуду себе домой. И вот сейчас мы приезжаем, а он полностью разрушенный и сгоревший. Это, конечно... Это жесть. Просто, когда ты постоянно сюда ходил, в этот магазин, оно как-то такое ощущение странное, а тут его бах и нету. Жесть. Вот так вот, ребята. Тупо не разорвавшиеся снаряды. Народ, это шок. Мы заехали вот на парковку посмотреть, и мы теперь будем очень аккуратны, потому что там торчат неразорванные вообще снаряды, и это просто жесть. На церкви вон следы осколков. Мы видели, что здесь, ну, по телевизору, здесь братские могилы, вот сейчас подходим. Тут, конечно, да, но уже видно отсюда, похоронили людей. Ось тут поховали людей. Це жах. Тут же ось деяким зробили такі, поставили хрести. Це шок. Ось з іншої сторони тут братська могила ще не докопана. Це, щоб ви зрозуміли, це братська могила прямо за церквою. Ми не будемо детально показувати, але ви самі все розумієте. Ось так от виглядає руський мір. Це просто шок. Просто шок. Не знаю, що сказати. Это жесть, ребята. Якщо чесно, то слів немає. Знаєте, друзі, от таке от відчуття, коли ми потрапили сюди, у мене в останній раз було, коли ми були в Освенцимі.
Польщі. От відчуття один в один, абсолютно. Просто коли, от вони реально фашисти. Тут немає взагалі жодного заперечення. Воно навіть гірше, я думаю. Друзі, а зараз ми заходимо на саму, мабуть, відому вулицю в Бучі. Це вулиця Вокзальна, це вулиця, де дуже-дуже багато російської техніки. І вся ця техніка тут і залишилася, згорівши. Ця вулиця знаходиться безпосередньо біля школи, і всі ці бої велися от прямо тут. Ну а що ти скажеш, друже? Що ти скажеш про все це, а? Як тобі ця картина? Я теж в шоці. Я теж в шоці, дорогий. Зараз ми тобі дамо щось поїсти. Хороший, хороший. Давай. Народ, це алюміній, який розплавився від температури. Просто уявіть, яке тут було пекло. Ось залишки форми росіянської. Ось так от виглядає зараз ця вулиця. Купа розбитої техніки росіянської. І поряд розбиті будинки, людей, оселі. Тут же хтось навіть встиг сміття накидати. Отак от. Смітник. О, штанці хтось тут забув. Росіянські, обісрані. І ось як розносять, ви тільки подивіться, як добре наша техніка розносить русню. Краса. Яка товщина металу. Дуже добре.
Друзі, от ми зараз зустріли людей, які знаходяться які живуть на вулиці Вокзальній. Ось поруч їх будинок. Якого числа оце тут все відбувалося? Скажи. 27 числа Лютого. 27 лютого почалося о 9 годині. Ця техніка вся заїхала сюди, так? Так. Вони поїхали в сторону Ірпеня, ми залізли в підвал і через деякий час вони поверталися вже в інший бік Назад. Ми там возле жирафа І закрили. їх почали вже бомбити. Угу. Були дуже сильні вибухи, ми чули з підвалу. Угу. Там просиділи ми 7 годин. Угу. Вийшли, вся техніка горить, трупи валяються обгорівші. Один валявся там, обгорівши труп без голови взагалі. Тут був, і там був. Збереглося 2 техніки, на яких вони виїхали, втекли. Забрали трупи свої. Невідомо, навіщо вони це взагалі зробили. Ну і так закінчився етап з колоною. Потім вони приїхали в Бучу і почали тут творити Що хотіли. погані речі. Що хотіли, то й вони творили. Вбивали людей, да, катували. Кожен по-своєму. так. Ми Були різні, були спокійні, а були садісти, були які... Бачили трупи, багато бачили трупів. Мирних. Так, Мирних, звичайно, да. мирних. Цивільні люди, да. Там сусіда криси з'їли, Боже. щури з'їли, залишився скелет. В школі біля підвалу Жінка з простреленою головою. Півлиця нема, мізки витікли жінки. Біля АТБ вбили чоловіка, який гуляв з собакою, просто так. Нас чуть не розстріляли, тому що ми лагодили дах, вони приходять, починають нам погрожувати, ставлять лицем в землю, стріляють біля голови, але нас чомусь пощадили. Деякі були ходить, можна все, а деякі сидив в погребі і не вилазь. А потім ті, що казали ходить, і розстрілювали, мабуть. Були різні, не ті, різні були. Те, Одні хто приходили, казали, що ходіть, вас не будуть чіпати, туди-сюди, а як прийшли, лагодили дах, вони такі з автоматами прийшли, виході, чоловік підняв, з сином був, а сусід до нас просто зайшов, буквально секунда діла, і він зайшов і за ним з автоматом, выходи, вылазь, все, ты уже свое все сделал. Я там стою, я не думала, що, думаю, може перевірять документи чи щось ще це є. Їх повиводили, а я, отак підняла, кажу, а я там із-за, а він каже, баба здесь, отойдеш, завалю. Якось спокійно була, думала, нічого, чую 2 постріли із глушителя. І я стою, ще не можу повірити, що відбувається, якось так чекаю, коли вони прийдуть. В вікно виглядаю, лежить ноги мого чоловіка. Думала, все, розстріляли. Я не знаю, мене таке відбувало, я через городи побігла до жінки його, кажу, Свята, розстріляли. А, ще почула, що малого забері. Я думаю, все, мені нема життя, чоловіка розстріляли, дитину забрали, що мені робити, куди мені діватися. Я думаю, вже само йти, хай мене розстрілюють, тому що яке життя. А коли прийшли, ми заспокоїлися, виходимо, кажуть, їм сказали, час лежать. Вони живі, слава Богу. Я не чула, що вони їм таке казали. Але вони, те, що я чула постріли, це були біля їх голів. І вони кажуть, старих в розход, а малого забираємо, оставляємо. Жесть. І сказали, час лежать, не вставати. А потім, це було 25 березня, оце таке. А потім почалося 26, 27, ми йдемо по воду і чуємо, що тако просто пролітають пулі. І в нас отако по городах пулі літали. Не то, що були там щось воно літало, а просто пулі. Вони стріляли, чи снайпера, чи що. Навіть, де АТБ, видно, що 2 постріла. Не знаю. З тої сторони. Це ми як пробігали, і було 2 постріли. І ми чудом залишилися живі. Це вас Бог зберіг. Да, життя вам зберіг. Це нас Господь зберіг.
що ми так залишилися. А багато на вулиці людей загинуло на вашій? Ну от що дома, от бачите, те, що згорівші дома. Тому бомбьошки залишили, повиїжджали, нас було тут чоловік 20, але ми залишилися. Один помер у будинку, якого щури з'їли. І ще Да, бо ми зайшли подивитися, живий він чи ні, з сусідом, говорю, йдемте, бо був, а тут, ну, тут же своя, після бомбьошки ми були там в підвал, пішли, ходили ночувати там, бо в хаті було. Довго жили в підвалі? Ну, ми з 27-го, це як воно, це ми пішли з 27-го і прийшли додому уже 9, ну, ночувати вже залишилися вдома 9 березня. Це з 27 по 9 березня. Але з 27-го ми ще додому ходили, а потім 4 березня ми почули, що захватили стіколку, садочок захватили, і вони зі стіколки по Яблонської Кірова почали їхати, а 5-го вони вже були тут, у нас. А якого вони виїхали? Ну, вибивали ж їх, як вони? 30-те, 31-те, вони зібрались і уїхали. Уїхали тихенько. Да. Ага. Ну як, вони кричали, бо вони стояли на тій вулиці, от де 10-поверхівка. Ага. І отам у дворах, там стояли танки, і ще одна вулиця за ними йде. Там була піхота. І вони зібралися, і жінка казала, що кричали, і на ранок ми встали. Кажу, оце встать би вранці, а щоб всіх не було. Вона біжить, Андрей, нікого нема. Йо-моє. А я ще тут по воду ходила, і я чую, вони сюди, ну, матюкалися це. Я думаю, капі, що сюди, щось це, я думаю, капі, чи вже по людях ходять, стріляють, чи як. Ну, страшно було, тому що отам ми чули з автоматах. І от воно близько було з автоматах вистріли. То оттуда чуємо, то там. Ну там дуже багато цивільних людей порозстрілювали. Це на якій вулиці? Біля Жирафа? А, на Яблонській. Оце Кірова. Я тільки бачила з цієї сторони, де там чоловік 10 точно було. В школі жінка в підвалі застрелена в голову була. Отам АТБ було застрелено мужчина, потім розказували чоловік з хлопчиком, це є, і ще двоє, це багато, порозстрелювали. От ходіть, ніхто не буде трогати, бачите, як воно. Ну, тож вони такі, не люди. Браті. Добре, дякую вам, що за декілька слів, що сказали. Да, відпускаємо вас, відпускаємо. Ви просто можете уявити, що тут відбувалося? Що відбувалося на цій вулиці? Майже всі дома зруйновані, купа техніки, просто страх. Дуже складно порахувати, скільки ж тут насправді було техніки. Я не знаю, ну просто десятки. Ну, це от точно правда. Ви тут були весь час, поки тут був весь цей жах? Так, далеко я. Вы тут все время были, пока вот этот весь ужас тут да, был? все время. И как вы пережили? Вот, видите, пережили. Слава Богу. Пережили. Ничего, да, с Божьей помощью пережили. Это точно, это тоже только так. У вас пострадало что-то? Да, я вижу, да, пострадало. Да, там с той стороны, это самое... Снаряд? Снаряд упал. Он так и лежит там. Серьезно? А? Прямо там лежит? Снаряд лежит. Ну, сказали, чтобы не трогали, чтобы ничего это самое. Угу. Вот, потому что потом саперы придут, посмотрят, что к чему. Угу. Ой,
Ну какой молодец, ну какой молодец. Ой, боже мой, это нам... Гуманитарную помощь? Да, столько и азербайджанцы, и это Ну, самое. баба Надя, поки що візьмите, завтра я сюди йду до вас. Ой, добре? хватит. Ні, хай буде, поки що Да, хліба, да, спасибо. Я могу угостить людей. Не-не-не, мы вам только предложить Да, хотели. да, Вам у нас есть. нужно, мы тоже волонтеры, возим еду, Да, ага. корм для животных, может. Корм есть? Здравствуйте. Все есть, все Всё. есть. Ну, мы живем, как будто бы, я не знаю, да, в каком, не хотят. Спасибо. Спасибо. Мы Пусть тоже вам будет, помогаем, да. Нет, там столько много пирожков, а пару пирожков. Да. Давайте Да с ладно. мясом. Да. Да, держи. Не-не-не, у нас это, все есть. это честно. есть. Пускай хлеб Мы- у вас будет, да, конечно, он же ж не портится. Хлеб, это ж- вам хлеб дать? Нет, у нас есть. Всё Пускай есть, вам да? будет, да, конечно. Нам и вчера еще Вы меня... Вы меня извините, но там разгорается. Конечно, конечно. Всё, Юрий, всё, вас всё. задержим, Да, да. да, давайте. Все, Спасибо Во. вам. до А свидания. вы откуда? Из Ворзеля. Мы с Ворзеля. О, ну как, там сейчас тишина? Да, Да. да. Ой, слава Богу. Там пострадало меньше, чем здесь, слава Да. богу. Наши соседи, они Ворзели. Ага. Сейчас в Ворзеле, да? Да. Мгм. Там вся семья в Ворзеле. На, пока это самое. Ну, добренько, Пускай вам да. теперь мы гуманитарку будем раздавать. Ну пускай, тут есть кому раздавать. Да, да, конечно. да, да. Спасибо, Добре. дякую. Бог хранит вас. Да. Вот следы от техники. Боже, какие ж красивые магазинчики эти. Ай. Новый ЖК. Боже. Це якийсь хаос просто. Просто гляньте. Просто подивіться. Розбито, підпалено. Розграбовано. Всюди немає вікон. Просто подивіться. Ніде немає цілого вікна. Але є прапор. А тут таке відчуття, я навіть просто не можу уявити, що тут було. Подивіться. Уламки. Якийсь апокаліпсис просто. Ні, це просто сюди прийшла Росія. Ось і все. Ось воронки. Магазин, в якому я дуже часто скуповувалася. Ось як зараз виглядає нова Буча. Просто поверху немає будинку. Фух. Шок. Шок просто. Це
Ось так. Наслідки руського міра. Парковка, ціла парковка розбитих машин. У подвір'ї, де майже всі квартири з вибитими вікнами, а багато квартир просто ось з вибитими стінами. Это шок. Просто шок вообще. Я не знаю. Це такий от дитячий майданчик.